Друзі, так палац виглядить зі мною. Хочу трошки показати з висоти, з балконів, де ходив король. Ну тут просто красота. Одним словом, красиво. Дивіться своїми очима. І дивіться, які скільки туристів. Так, це такий вид був. А це такі хороми. Дивіться, як красиво. Це, я не знаю, який архітектор це робив, але це просто диво. Це вам не просто дім построїв, а це іскусство. І очі, і турист, і всередині, і збоку, і знаружи, і зверху очі. І ще й години. Такі погоди. Це просто супер. Йдемо далі.